Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. В Україні змінили правила оформлення субсидій. Власне, роз'яснення ми сьогодні почуємо від заступниці начальника управління сім'ї та соціальної підтримки населення Департаменту соціального захисту Дніпро ОВА Олександри Давидовської. Пані Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, наразі маю інформацію про те, що Міністерство соціальної політики ініціювало зміни до правил оформлення субсидій. Нарешті ми маємо роз'яснення. Тож, що змінилося? Ну, по-перше, всі зміни, які запровадило Міністерство соціальної політики, які затверджені певною постановою Кабінету міністрів України, спрямовані для того, щоб забезпечити право людей отримувати допомогу від держави в будь-якій ситуації, ну, тим паче в умовах воєнного стану. Тому ті громадяни, які зареєстровані та проживають, або планують змінити місце реєстрації, або місце проживання з тимчасово окупованих територій, з тих територій, на яких ведуться активні бойові дії, вони повинні мати змогу користуватися програмою житлових субсидій, отримувати таку допомогу. Власне, як подати заяву наразі для отримання субсидій саме на нову адресу, якщо вона вже була раніше на іншій адресі, але тепер місце змінилося? Перш за все, урядом зроблено все для того, щоб громадяни не відчували те, що держава їх не підтримує. Тому всі, хто отримували житлову субсидію в попередньому опалювальному сезоні 2021-2022 років, починаючи з травня місяця, їм було зроблено автоматичний перерахунок житлової субсидії, і вона призначена знов-таки до завершення вже опалювального періоду 2022-2023 років. Таким чином, незважаючи на те, що квартири, будинки залишилися на тих територіях, на яких ведуться активні бойові дії, все одно надання та виплата житлової субсидії таким громадянам не на один місяць не припинялася. І вони продовжують її отримувати, навіть якщо вони змінили фактичне місце проживання і проживають в нашій області або на Западній Україні, де завгодно. Проте виплата субсидії не припинялася, і подавати нову заяву та декларацію немає сенсу, немає в цьому потреби. Скажіть, будь ласка, заяву на допомогу тепер можна подати, власне, не тільки до органів соціального захисту за місцем реєстрації, а й через онлайн-систему пенсійного фонду. Можна детальніше про це? Так, мова йдеться про те, що завдяки IT-технологіям Пенсійного фонду України вони мають більше ресурсів для того, щоб забезпечити безперебійну виплату, вони – це Пенсійний фонд України, безперебійну виплату державної соціальної допомоги у вигляді житлової субсидії. Оскільки субсидії призначаються в Пенсійному фонді, будуть призначатися за екстериторіальним принципом, тобто немає значення, де громадянин подав нові заяви та декларацію вперше в Хмельницькій області або Дніпропетровській області або в Закарпатській області. Житлову субсидію можуть бути призначено в Волині або в Хмельницькому. Тобто накопичуються заяви та декларації, і по екстериторіальному принципу, хто вільний, яка область має або район має змогу підтримати, ті і призначають. І це залежить саме від того, це зроблено саме для того, щоб не було ані навантаження, наприклад, да, якщо це Дніпропетровська область, ми пам'ятаємо, який у нас був наплив внутрішньопереміщених осіб, і справлятися з потоком нарахувань виплат для внутрішньопереміщених осіб і при цьому не дати послаблення на відповідному участку призначення житлових субсидій, кількість фахівців, вона така сама. Тому для того, щоб розвантажити управління соцзахисту населення, також передали ці функції до Пенсійного фонду, але і Міністерством соціальної політики, і Національною соціальною сервісною службою постійно наголошується на тому, що громадяни жодним чином не відчують змін в програмі в цій, а це буде
наоборот, покращення, тому що подати документи дійсно можна протягом жовтня-листопада взагалі нічого не міняється. Як подавали до управлінь соціального захисту населення, так і продовжують подавати. Потім зберігається тенденція того, що звернутися можна і в наступні місяці до уповноважених осіб територіальних громад, тобто сільських, селищних, міських рад. Можна подати заяву та декларацію через портал «Дія». І може бути, це питання зараз опрацьовується, щодо подання заяви та декларації через сайт Пенсійного фонду України або через мобільний додаток Пенсійного фонду. Це питання ще опрацьовується. Але так можна буде зробити, так. Я вас правильно зрозуміла? Тобто до Пенсійного фонду передається не просто система реєстрації, а й в цілому як така собі програма субсидій? Так. Глобально. Так, але вона повністю передається, ця програма, до Пенсійного фонду України. Проте на початку опалювального сезону 2022-2023 років зроблено так званий перехід відтермінований трошки, тому що в жовтні місяці призначення житлових субсидій буде здійснюватися органами соціального захисту населення, а виплата вже буде проводитись виключно Пенсійним фондом України. В листопаді місяці управління соцзахисту населення передають вже функцію і нарахування до Пенсійного фонду, тобто Пенсійний фонд буде і нараховувати, і виплачувати. І з грудня місяця вже Пенсійний фонд буде опрацьовувати і звернення громадян з питань житлових субсидій. Проте управління соціального захисту населення до кінця року зберігають функцію надання допомоги громадянам щодо збору документів для призначення житлової субсидії. Можна кілька слів про те, наскільки була складною стара процедура і, власне, які чинники вплинули на такі кардинальні, я б сказала, зміни для системи, не для користувачів? Для системи певні зміни необхідні дійсно, тому що, як я вже і сказала, ті області, які приймають внутрішньопереміщених осіб, вони перенавантажені саме роботою з цією категорією громадян. Ті області, на яких ведуться певні бойові дії, вони також не спроможні в повному масштабі вести цю роботу із населенням саме через бойові дії. Тому передано таку функцію передається така функція Пенсійному фонду України задля того, щоб по екстериторіальному принципу без прив'язки до території громадянин міг звернутися в будь-якій точці України, в будь-якому місті або районі України та оформити житлову субсидію, незважаючи на місце реєстрації, яке вказано у них в паспорті громадянина України. Тому що на сьогоднішній день житлова субсидія призначається за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання на підставі договору оренди або найму, або, як ми стикнулися з внутрішньопереміщеними особами, не всі мають змогу. А зараз процес реєстрації в домоволодінні, він взагалі призупинений. Тому для того, щоб управління соціального захисту населення, по-перше, могли дати допомогу внутрішньопереміщеним особам, які залишились без власних домівок, їм необхідна допомога держави. Тому субсидії передаються в Пенсійний фонд для того, щоб не було прив'язки саме до управління соцзахисту населення за місцем реєстрації або фактичного проживання. Тобто такі зміни направлені саме на категорії ВПО, вірно? Більш категорія ВПО і більш категорія тих громадян, навіть Дніпропетровщини, які переїхали на Западну Україну, наприклад. Так, у нас не ведеться, дай Бог, все зупиниться і воєнні дії, але є в нас території, де Запорізька область, Херсонська область, Харківська область, там, де управління соцзахисту населення, на жаль, не мають змоги працювати так, як вони це робили раніше.
Пані Олександро, як це також дозволить автоматизувати процеси нарахування та виплати пільг, ну, власне, і житлових субсидій? А головне, не втрачати дані громадян, що дають підстави для отримання житлових субсидій і пільг, як це, на жаль, так відбувалося раніше з саме окупованими територіями? Так, тому що основним документом, який є для необхідним для призначення житлової субсидії, двох документів, це заява і декларація саме в паперовому виді, і були завжди формувалися особові справи отримувачів як пільг, так і житлових субсидій. Тому, починаючи з грудня місяця, коли особові справи вже будуть формуватися Пенсійним фондом України, вони будуть формуватися в електронному вигляді, і тому зберігатися вони будуть за допомогою IT-технологій Пенсійного фонду України, саме задля того це зроблено, щоб не втрачати документи, і тому змінюється форма подання документів та збереження документів необхідних для призначення житлової субсидії саме в електронному вигляді. А IT-технології Пенсійного фонду дозволяють зробити це без проблем. Можете, будь ласка, ще нагадати, які були зміни в правилах, власне, оформлення субсидій та в цілому, так, в сфері субсидій останні півроку, з початку повномасштабної війни? Насамперед, зараз вже є сенс казати про те, які зміни торкнуться громадян з початком опалювального сезону, тому що в неопалювальний період були певні зміни, але вже починається в жовтні опалювальний сезон, і урядом змінено декілька пунктів, що надають можливість громадянам отримати право на призначення житлової субсидії. А саме ті громадяни, які в період воєнного стану залишилися без роботи, стали на облік в центр зайнятості, як такі, що шукають роботу і отримують допомогу по безробіттю, враховуючи, що дохід, який береться для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон, це перший та другий квартали 2022 року, і це саме початок у лютому бойових дій, то будуть братися доходи не за півроку, а саме фактичні доходи, які отримали ці особи, які ще набули статус безробітних. Не будуть враховуватися заборгованість за використання житлово-комунальні послуги у разі, якщо вона виникла саме в період воєнного стану. Тобто, зрозуміло, що період березень-квітень, він потрапив під заборгованість саме за ці місяці. Вона потрапила, коли робився перерахунок з 1 травня на неопалювальний сезон, то для розрахунку житлової субсидії з жовтня місяця заборгованість, що виникла протягом літа, так скажемо, щоб було простіше, вона не буде враховуватися. Також не будуть враховуватися, наприклад, якщо у зареєстрованої особи або у членів її сім'ї є два житла, друге житло отримано в спадщину, проте обов'язковим є те, що воно не здається в оренду. Тобто, якщо не буде доходів від такого житла, також не будуть враховуватися, буде право у людей, які в період воєнного стану у них були відсутні доходи, і вони саме протягом воєнного стану перебували за кордоном більш ніж 60 днів. Тобто це було обмеження, яке не надавало права, на сьогоднішній день це обмеження знято. Тому держава робить певні кроки для того, щоб ті громадяни, які опинилися під час воєнного стану в складних життєвих обставинах, проте не позбавлені при цьому від сплати за комунальні послуги в своїх домівках, тобто в них є обов'язки вони збережені, квартплата і плата за комунальні послуги, вона продовжувала нараховуватися протягом всього цього стану, тому і держава повинна підтримувати таких людей в будь-якій ситуації. Дякую вам, пані Олександр. І наостанок, хто ж має право на оформлення субсидій? Як і раніше, ми казали завжди про те, що якщо домоволодінню, членам сім'ї домоволодіння складно сплачувати за житлово-комунальні послуги, бо це забирає більшу суму доходів їм заработаних, тому якщо ви сплачуєте більше, ніж 15% своїх доходів, середньомісячного доходу всіх зареєстрованих домоволодіння громадян,
та членів їх сімей, навіть якщо їх місце реєстрації відмінне від адреси домоволодіння, таким громадянам ми рекомендуємо звертатися за призначенням житлової субсидії протягом жовтня-листопада до управлінь соціального захисту населення і, починаючи з грудня, вже до органів Пенсійного фонду України. Дякую вам за сьогоднішню важливу для населення інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олександра Довидовська, заступниця начальника управління сім'ї та соціальної підтримки населення Департаменту соціального захисту Дніпропетровської ОВА. Власне, говорили про те, які зміни ж наразі відбулися в Україні щодо оформлення субсидій. Ми мали роз'яснення. З вами була Анна Гробанчук. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдиний».